Незабаром розпочнеться опалювальний сезон. Протягом весняно-літнього періоду працівниками КП «Умантеплокомуненерго» було зроблено значний обсяг робіт по підготовці котелень та магістральних теплових мереж. Станом на 7 жовтня «Умань» технічно підготовлена до подачі тепла в установи, на підприємства, організації та в помешкання жителів. Нагадаємо, основним постачальником тепла є центральна котельня, яка обслуговує 60% споживачів. Найголовніша проблема – це застаріле обладнання, яке не мінялося вже на протязі 23 років. Також хотілося б, щоб кваліфікація персоналу, який обслуговує котельні, був вищий. Так що є питання, є проблеми. Надіємося, що з тим планом реорганізації опалення міста, який ми розпочали в цьому році, ми ці проблеми вирішимо в наступні роки, і це не буде таким тягарем для мешканців міста, які зараз на сьогоднішній день оплачують і втрати, оплачують і використання газу, таке занадто неекономне. Ну і кількість персоналу, який обслуговує це старе обладнання. Так, є питання по обладнанню, воно трошки застаріле, ми дивимося, ну, тим не менше, воно підготовлене в міру того, що можна було зробити. Воно підготовлене, вода зараз набрана в котельні. Ми чекаємо, коли, скажімо так, зможемо розпочати вже опалювальний сезон. Ну, є проблеми, від них нікуди ми не можемо дітися. Тим не менше, я думаю, що цей сезон ми ще відпрацюємо нормально, будемо подавати тепло людям. Надіємось, що якісно, добре. В період опалювального сезону один з пріоритетних напрямків роботи – якісне забезпечення теплом закладів соціальної сфери – садочків, шкіл, лікувальних установ тощо. Тому і увага при підготовці до опалювального сезону тут особлива. Сильно кричущих питань немає, є там питання по інтернату, школі-інтернату. Ми теж там взяли план дій і будемо вносити деякі корективи, хоча там є перелік робіт, які виконані в цьому році. Я теж думаю, що вони цей рік пройдуть нормально. Взагалом, то питання знову ж пов'язані з будівництвом тих малих районних котелень, які вирішать питання, де садочки стоять в дальній точці, де там носій доходить з низької температури. Ці питання будуть вирішені, коли ми зробимо реконструкцію нашої мережі опалювальної. Тому на сьогоднішній день великих таких проблем немає. Заклади освіти всі готові за газ, розраховані, що по охороні здоров'я, що по освіті. Є у них там заборгованість перед теплокомуненерго за постачання і надання послуг з теплопостачання. Ми ці питання теж будемо вирішувати на протязі бюджетного слідуючого року. А так взагалі стан більш-менш нормальний. Нагадаємо, що опалювальний сезон розпочнеться тоді, коли середньодобова температура протягом трьох днів не буде перевищувати 8 градусів тепла.